Женская дружба как НЛО. Некоторые утверждают, что такого явления не существует в природе, другие же убеждены, что видели это собственными глазами. Вот, например, группа Real O. Последний концерт девушек оказался под угрозой срыва. Не поверите, но ногу одной из участниц зажали двери лифта. Не спрашивайте, как это случилось. Главное, что коллеги по группе освободили пленницу, и концерт все-таки состоялся. Поп-конвейер там тоже был. Смотрим отчет. Київ. РХЧП виходить на сцену на декілька хвилин раніше запланованого часу. Дженніфер Лопес затримує українських фанів на 40 хвилин. Live with Deep Purple розпочинається із затримкою у годину, а дівчата із Real O радують нас своєю присутністю на концерті о 2 годині ночі. Усього на 2,5 години пізніше зазначеного часу. Виявляється, в усьому винна нога однієї з учасниць. Моя нога застряла в лифте, именно нога. Обычно лифт просто открывает двери, а нога начала сжимать мою ногу. Стоп. Можно еще раз? Нога начала сжимать мою ногу. А, ну тепер все стало зрозуміло. Нога затисла ногу. З ким не буває? Добре, хоч колежанки швидко прийшли на поміч та звільнили ногу з ліфтового полону. Дівчатки в різні сторони почали розтаскувати двері, а мені просто нога зжималась. Чіп і Дейл нервово палять. Невже і справді у дівочому гурті з двома новими учасницями панує така мила і невимушена атмосфера взаємодопомоги? Я прийшла перша, потім Аля, вони грозились мені. Вони, ну да. Дідовщина буде. Нічого не було. В туфлях нічого не було. Вони дівчинки хороші, нічого не було. Вони просто могли погрозитися цим, ну нічого вони так і не зробили. Звісно, ми просто заставляли їх носити свої костюми. Судячи із того, як дівчата дружно перебивають одна одну, вони стали ледь не сестрами. Ну пригадайте хоча б Аню та Аліну Завальських. Хіба не схоже? Тож тепер вони разом не лише виступають, а й проводять відпустку. Наприклад, минулого літа Real O відірвалися в Іспанії. Думаємо, що цим літом ми теж зберемося, може, в якусь іншу дату, але бурно відмітимо десь в Європі знову. Ми з'їздимо спочатку на концерт Ріани в Париж, потім ми відмітимо Регіну день рождения, а потім як-то мой, где-то там, не знаю, где. Ну, а потім пойдемо працювати. Мужчина любить пацан, мужчина любить пацан. Шоу каком-то там, продолжение «Фабрика звезд» или что. У нас же не конкуренция, мы все за одно. У нас одна цель – добиться успеха, быть в теме, как говорится, желанными. Поэтому надо быть командой, один за одного. Один за одного. Тож, дівчата, якщо раптом захочете стати учасницею гірлз-бенду, занотовуйте формулу успіху від Real O. А ми тим часом поцікавимось у гурту, коли ми зможемо насолоджуватись цією четвіркою не на 40-хвилинних виступах у клубах, а на повноцінних сольниках у великих концерт-холах. На самом деле наклепать можно на раз-два-три каких-то непонятных песен, да, там 30 песен, и они будут непонятные, неинтересные, кто на них придет. Виагра устроила огромный концерт на десятилетие, может быть, нам еще подождать немножко времени. Що-що, а чекати дівчата з Real O нас уже навчили. Тож, вибачте, мусимо закінчувати. Поп-конвейер пішов чекати. Ну а вам наостанок дарує ще трохи музики від Real O. Мама,